Представники обласної організації людей з інвалідністю «Молодь, жінка, сім'я» днями завітали до Бердичева. Зустрілися із першим заступником міського голови Іваном Демусем, фахівцями медичної, соціальної та інших галузей, а також із членами громадських організацій людей з інвалідністю. Головне, що хотіли донести до бердичевлян, як виконується державна програма щодо реалізації Конвенції ООН про права інвалідів. У 2009 році, в грудні місяці, нашою країною Верховною Радою була ратифікована Конвенція ООН про права інвалідів і факультативний протокол до неї. В березні наступного року конвенція почала діяти. І вже, ніби, здавалось, багато часу. Наразі у нас 12-й рік, і уряд підготував звіт щодо виконання Конвенції ООН про права людей з інвалідністю. Громадськість підготувала свій альтернативний звіт, який дещо відрізняється від того звіту, який підготував уряд. І тому цей документ важливий. Він є важливий для нашої життєдіяльності, тому що в ньому повністю прописане все життя людини з інвалідністю в Україні і в будь-якій іншій країні світу. Кожна стаття конвенції – це життя людини з інвалідністю, каже Неля Ковалюк. Головне, аби влада та громада вправно виконували усе, що прописано в документі. Прикладом співпраці інвалідів та керівництва міст може стати Бердичів, вважає жінка. У 2010-му вона разом із однодумцями моніторили Бердичів на рахунок доступності до різних громадських місць. Лишилися задоволеними від побаченого, а усі їхні побажання були враховані, запевнив під час зустрічі перший заступник міського голови Іван Демусь. З кожної зустрічі ми теж для себе беремо багато корисної, цінної інформації. Безумовно, частину питань якихось нам вдалося вирішити, частину у стадії вирішення, але ще величезна кількість питань, які нам потрібно всім разом вирішити для того, щоб насправді забезпечити реалізацію прав і можливостей людей з обмеженими можливостями. Дуже важливо і завжди на кожному засіданні обласного комітету доступності Житомирської обласної державної адміністрації акцентую увагу на тому, що важливо наразі мати пониження бордюрів і закладати кошти саме на це. Знаєте, пандуси вже якось навчились там і будувати. Краще, гірше, десь доступне, але пониження бордюрів – то є проблема. Чи у вас зроблено воно, ми не можемо побачити, бо багато снігу. Але сподіваюся, сьогодні поставили запитання заступнику міського голови, чи дійсно закладаються кошти на наступний бюджет саме з метою пониження бордюрів. Тому що це стосується маломобільної групи населення. Це мами з візочками дитячі, це люди похилого віку і люди з інвалідністю. Про плідну співпрацю влади міста та громадських організацій людей з інвалідністю говорив і голова громадської організації інвалідів-візочників «Стимул» Юрій Яремчук. Враховуємо, які місця недоступні, ці питання піднімаємо. І головне, що вони вирішуються, значить, з міською владою, з головою комітету доступності Іваном Ульяновичем Демусем. Організація «Стимул» намагається якомога більше розкрити потенціал людей з обмеженими фізичними можливостями до громадськості. Для цього вже підготовлено проект «Independent Life» – зусилля обмежених в русі за змістовне і повноцінне життя. Також на базі приміщення їхньої організації буде створено центр з реабілітації людей-інвалідів. А взагалі – плани наполеонівські, говорить Юрій Яремчук. Основними своїми завданнями бачимо незалежне життя людей з інвалідністю в нашому суспільстві, активізація таких людей, створення позитивного, за допомогою засобів масової інформації, створення позитивного образу людей з інвалідністю. Значить, на базі існуючого центру, який розпочати ремонт і підтримці міської влади та за допомозі благодійників, розпочато ремонт, в якому планується, що буде створено підприємство, на якому будуть працевлаштовуватися. Щодо працевлаштування людей з особливими потребами, то під час зустрічі гості висловили наступну думку. Підприємцям сьогодні має бути вигідно брати на роботу людей з інвалідністю, оскільки вони платитимуть за це набагато менший податок. Отже, в житті все можливо. Якщо ти людина з дещо меншими фізичними здібностями, не варто ставити на собі хрест. Головне – бажання. Бажання жити і працювати.